Україна продовжує отримувати екстрену енергетичну допомогу від сусідів. За інформацією «Укренерго», імпортуємо світло у Словаччини, Румунії та Молдови. До того ж, споживання всередині країни і досі тримається на високому рівні. Тож, Національна енергетична компанія закликає українців економити електроенергію. І більше про ситуацію в українській енергетиці розпитаю Світлану Гринчук, заступницю міністра енергетики України. Я вас вітаю, пані Світлано. Слава Україні! Доброго вечора, героям слава. Отже, у підприємстві «Укренерго» говорять про дефіцит потужностей. А який обсяг цього дефіциту і за рахунок чого його покриваємо? На даний момент, на сьогоднішній день, дефіциту в енергосистемі не спостерігається. Це відбувається вже останні три дні і на найближчі доби ми не прогнозуємо дефіциту. Однак, дійсно, на протязі останніх 2-3 тижнів у нас спостерігається періодично дефіцит. Це десь 1-2,5% від середньодобового споживання. Він є не завжди, але він є якби небезпечним, особливо в пікові години. Тому ми і закликаємо наших споживачів бути відповідальними, розумно споживати електроенергію. Особливо це стосується пікових вранішніх годин та вечірніх, для того, щоб допомогти все-таки енергосистемі зберегти стабільність і по можливості не залучати імпорт з країн-сусідів. 1-2, ну, в принципі, така невелика цифра. А як це може вплинути? Ну, все одно будь-який дефіцит, він трішечки розбалансовує систему. Звичайно, у нас зараз є можливість екстреного імпорту з країн-сусідів і взагалі, якби, можливість імпорту – це велике досягнення цього року після того, як Україна приєдналася до європейської енергосистеми. І сьогодні, до речі, історичне рішення також було прийнято. Оператор системи передачі України є тепер повноцінним членом європейської системи операторів систем передачі, тому ми можемо завжди, звичайно, розраховувати на допомогу країн-сусідів. Однак плануємо все-таки своїми силами намагатися проходити цей зимовий період. Своїми силами все ладнаємо після російських обстрілів. От через обстріли, погодні умови. Ще кілька днів тому статистика знеструмлених населених пунктів була майже 500. У скількох з цих населених пунктів вдалося відновити електропостачання? І взагалі, наскільки швидко вдається відновлювати? Відновлювати вдається достатньо швидко, але, от, допустимо, через сьогоднішні погодні умови також додалася кількість населених пунктів, які було знеструмлено. Роботи ремонтні продовжуються. На даний момент це десь понад 300 населених пунктів, які були знеструмлені через негоду, і близько 400 через бойові дії. Звичайно, там, де знеструмлення відбувається через негоду, наші ремонтні бригади намагаються достатньо швидко відновити електропостачання. Там, де бойові дії відбуваються, вже все залежить від безпекової ситуації, тому що не завжди Збройні сили дозволяють ремонтним бригадам проводити ремонтні роботи через те, що це надзвичайно небезпечно для того, щоб не потрапити під обстріли. Тому що у нас, на жаль, були випадки, коли ремонтні бригади прицільно були атаковані, і в нас є загиблі енергетики, і поранені. Тому тут ми взаємодіємо з колегами зі Збройних сил. В цей час, рік тому, ми вже щодня, у нас така звичка була вже заглядати от той графік відключення електропостачання. От обмеження електропостачання, графіки відключень цієї зими. За яких умов до них, можливо, доведеться повернутися? На щастя, на сьогоднішній день та відновлена і відремонтована генерація, яка у нас є, вона дозволяє покривати споживання населення, і нам не доводиться застосовувати графіків відключень. І якщо ситуація збережеться на такому ж рівні, то ми не плануємо взагалі графіків відключень впроваджувати. Однак ми всі повинні розуміти, що будь-якої миті, в будь-який день, і взагалі атаки росіян, які вони планують, ми не можемо спрогнозувати. І те, наскільки там будуть впроваджуватися графіки чи ні, залежить тільки від того, якого масштабу будуть руйнування у разі атак.
Перед нашою розмовою мій колега з Вашингтона Дмитро Анопченко, наш спецкор, підготував матеріал про ту допомогу, яку нам надаватимуть Сполучені Штати Америки. Нині що ми отримуємо і які країни-лідери в цій допомозі? На сьогоднішній день у нас діє декілька механізмів співпраці і допомоги від наших іноземних партнерів. Перш за все, це фонд підтримки енергетики, куди в тому числі і от на минулому тижні американський уряд через USAID надав також 23 мільйони євро. І на сьогоднішній день вже понад 400 мільйонів від наших країн-партнерів, які ми використовуємо на закупівлю обладнання, необхідного палива для наших енергетичних компаній. Також є механізми безпосередньої передачі гуманітарної допомоги нашим підприємствам. Все це теж координується через наш гуманітарний хаб. І дійсно від початку атак партнери надали нам велику кількість гуманітарної допомоги у вигляді техніки, обладнання і продовжують надавати. Мене часто запитують, чи не зменшилися ці зусилля партнерів допомогти. От можу запевнити, що в енергетичній сфері ні. Навпаки, ця допомога ще збільшується, ми її використовуємо для того, щоб в тому числі вчасно і впевнено проводити ремонти, відновлення наших енергооб'єктів. Пані Світлано, от на завершення ще таке питання. Найбільше цінується те, куди ти, напевно, вкладаєш свої ресурси, свої таланти, інтелект або фінанси. Наші союзники, чи не виявляють вони бажання від такої допомоги перейти до інвестування в систему енергетичної безпеки України? І чи є цікаві проекти такої співпраці? Виявляють, звичайно, і навіть здійснюючи відновлення, відбудову або ремонти, ми з партнерами говоримо про те, що ми повинні це робити вже трішечки іншим шляхом. Ми не повинні відновити до того рівня, який був. Ми повинні відновити краще, щоб у нас була стала, зелена, більш гнучка енергетична система. І от той же мій колега зі Сполучених Штатів, Девід Тьорк, ми з ним спілкувалися минулого тижня на конференції з питань зміни клімату і напрацьовуємо спільно із ним, і з іншими нашими партнерами, з інших країн, напрацьовуємо плани, проекти, куди доцільніше інвестувати в енергетиці, як доцільніше в майбутньому розбудовувати нашу енергетику. Партнери дуже зацікавлені в інвестуванні саме в енергетичний сектор, і я думаю, що ми з ними продовжимо цю роботу. Я вам дякую. Дякую, що в такий час ви до нас доєдналися і за вашу розповідь. Про ситуацію в українській енергетиці ми говорили зі Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України.